Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Для жінок, які втратили своїх чоловіків на війні, був влаштований табір. Про цю ініціативу та реабілітацію у складних життєвих обставинах будемо говорити з Оленою Шиловою, психотерапевткою, психологиною, членкиною Української спілки психотерапевтів і також психологиною ТАПС. Це така організація, яка насправді дуже багато чого робить зараз для України, для українських жінок. І ми сьогодні дізнаємося про те, що ж було, так? Що ж було влаштовано і які результати, чого досягли ті жінки, які втратили усе. Дуже раді вас бачити, пані Олено, добрий день. Добрий день всім, так. Отож, про цей табір, будь ласка, розкажіть про цю ініціативу, ким вона була започаткована, хто розробив план і взагалі, як ви дійшли до того, що це дуже потрібно зараз? Взагалі-то ця ініціатива зараз здійснилася завдяки дійсно співпраці з ТАПСом, ТАПС Україна, благодійний фонд ТАПС, і дякуючи тому, що знайшлись спонсори, Боїнг був спонсором в цьому, от, і тому ми змогли це реалізувати. А як народилась ідея? Ну, чесно кажучи, то народилась вона в мене тоді, коли я сама втратила свого чоловіка, і це був такий перший етап, це було в 15-му році, на війні втратила, і мені тоді не вистачало такої спільноти, щоб можна було з дівчатами поговорити, поспілкуватись. Нас на той момент теж було багато вже. От, і тоді я зрозуміла, що було б добре, щоб ми об'єднались. Потім пройшло декілька років, і я зробила семінар для дівчат, не тільки для дівчат, а для людей у втраті. Теж це був такий невеличкий досвід. Потім стала працювати з організацією МАПУ, це Міжнародна асоціація підтримки України, і вони робили табори для військових і для сімей, саме реабілітаційні. Я побачила, що там, що таке реабілітація. Потім з'їздила сама на таку реабілітацію, зрозуміла, теж взяла щось для себе. І взагалі вже тоді, коли зустрілась з ТАПС, це було у 18-му році, і зрозуміла, що саме тут говорять мови військових втрати, саме ТАПС працює з родинами загиблих. І тут вже могла реалізувати ту ідею, яка була. На початку це було просто так, я мені хотіла, щоб ми виїхали невеличкою кількістю людей на море. І теж я дала цю ідею, і мене підтримали в ТАПС. І у нас є така гарна Наташа Горошко, вона написала це, оформила. І ми подались до міністерства. В міністерстві ми пройшли на другий етап. І тут повномасштабка. І це вже коли повномасштабне вторгнення почалось, то дійсно наші ряди ростуть, на жаль. І така потреба виникає. І коли це зараз вже пройшло півтори року, і ми ще раз дописали проєкт, описали всі, ідея була так основна моя. Я розуміла, що треба, я розуміла, як треба, що за чим, що буде корисно, що тому що ще до цього я десь рік тут вже працюю з дівчатами, кожен день з вдовами, і групи є з вдовами, і теж розумію, що потрібно, що буде корисно, що зайде, що не зайде. І ми сіли всі разом з командою ТАПСу і вже пропрацювали ті деталі, які будуть працювати на те, щоб дівчата відновлювались. У нас така гарна дуже ідея про те, що психологічна програма, вона підтримується програмою вечірньою. Тобто всі активності, які були, навіть включаючи локацію, була дуже гарна локація, це завдяки теж ТАПСу знайшли таку гарну локацію, в якій було і природа, і щось було для тіла можна було зробити, і перемикнути з дівчатам. Тобто у нас все отак поєдналось, і дійсно табір вдався, і дійсно це такі результати ми вже побачили по зворотньому зв'язку. Дуже такі гарні результати, і це точно те, що зараз потрібно, і далі буде потрібно. З приводу результатів, вже можна сказати так, що вони є перші, так. І це ж якийсь все одно початок лише було закладено, а насправді реабілітація довгою може бути, залежно кому як так. потрібно. Так. Отож, які результати і чи можна зараз сказати, що це вже поштовх якийсь є, вже почали відновлюватись люди, вже хоча б немає спроб самогубства і чогось іншого, таких жахливих випадків, про які часто люди говорять, але
не можуть сказати усім, тому що це настільки особисте. Це таке велике горе, така велика біль, яку просто неможливо перенести. Особливо, якщо ти сам залишився наодинці і тобі нема з ким поділитися. Так. Дивіться, наша психіка взагалі-то прилаштована на те, щоб перепрацювати і винирнути з цієї втрати. Ми з вами всі так устроєні, що ми можемо справлятися з втратою. Але ж це тоді, коли це можливо, коли є дбайливе оточення. Якщо нас підтримують, якщо рідні і близькі з нами там в контакті, якщо ми тут втрата на втрату, наприклад, не накладається. У нас були дівчата, які втратили, і коханого втратили, і домівку. І це теж дуже так важко таке складна втрата. І ми взагалі-то, наша психіка може справитись з усім. Але ж іноді так буває, що дійсно дівчата залишаються самі, і дівчата, і матері залишаються самі за своїм горем. І в цьому випадку дійсно дуже важко, знаєте, винирнути з того. І ми от намагаємось тапсом, там іноді мені, наприклад, телефонують і військові командири, що там Лена, у нас втрати, будь ласка, підхопи ту вдову. Чи мені капілани наші говорять, що давайте щось попрацюємо разом. Тобто ми отак працюємо і бачимо тих дівчат, яким потрібно дуже. А про результати тут, дивіться, тут навіть ви говорите про те, що це поштовх. Так, у нас були різні. У нас були дівчата, які вже були у психологів, працювали. Хтось був в групі психологів, хтось працює в групі. І дивіться, той досвід, плюс цей досвід, це був такий поштовх. Поштовх саме до життя. І майже всі поїхали з такою думкою, що треба продовжувати жити. Це був зворотній зв'язок дівчат. Вони говорили про те, що спочатку було тільки я і вони, а зараз це ми. І ми ті, які хочуть далі жити. Далі жити вони дякують всій команді. І, наприклад, були дівчата, які не були жодного разу психологів. І для них було теж це таким чимось новим, і вони між собою перезнайомились. Тобто кожна з 30 жінок поїхали з тим, що їм було потрібно. Хтось їхав, і програма була задумана саме під психологічну реабілітацію. Хтось розумів, що буде відбуватись. Хтось їхав просто там переключитись, подивитись, познайомитись, і вони теж це отримали. Дівчата зараз передружились, чат працює наш далі, всі між собою пишуть. Десь вже зустрілись разом, а це важливо, тому що коли тебе розуміють, коли ти на одній мові розмовляєш, тобі краще відновлюватись. Тому що втрата, вона забирає дуже багато сил і дуже багато ресурсів. І дивіться, втрата для того, щоб пройти цей шлях горювання, треба багато дуже сил. А сил немає. І от задача таких таборів, задача там психологів, які працюють, людей, які підтримують далі, це дати той ресурс, щоб можна було той важкий шлях пройти. І тут було все зроблено для цього. Команда працювала шикарно. Дівчата дякують кожному. Кожному всі були так включені, всі так намагались підтримати. Кожен учасник команди зробив все для того, щоб наші дівчата посміхались. Вони були включені, вони були зацікавлені, тому що важкі дуже історії, дуже важкі історії. І дійсно важко витримати. Не всі психологи готові це витримувати і готові дійсно така інформація, яка зараз є, це ж військова втрата з усіма жахами і жахіттями, які є. Іноді на весь світ хочеться кричати, що послухайте, як це болісно і що відбувається. А де ти це скажеш? От ми могли це тут, нема кому. А тут ми можемо це сказати. Психологи можуть це витримати, і психологи саме ті люди, які готові це витримувати для того, щоб, дивіться, воно сидить всередині, як бомба така, так? І здається, що якщо ти вибухнеш нею, тою інформацією, якою ти, то здається, що і тебе розірве і весь світ. А тут ти це сказав, і дивляться, а нормально, витримали, психологи витримали, люди навкруги, теж дуже важко було, дуже важко слухати дійсно історії. От. І раз всі витримали, і це, знаєте, як хоп, вийшло, розморозилось те негативне, що було, і потім пішли спогади про чоловіків, про те, що було гарне, почали згадувати про те, які ж ми самі є, які ресурси в нас є. І дівчата забрали з собою дійсно
вони там всі сонечко вправу полюбили про те, що можна робити, що їх відновлює. Забрали ті 50 активностей, які дуже корисні, що чим можна відновлюватись. І зараз пишуть, що намагаємось слідувати так. Чудово. А пригощайтесь, будь ласка, фрешем. Пані Лено, насправді, от ваш чоловік, от герой, так? Ми знаємо, що його ім'ям названа вулиця. Так, так. І ми знаємо, що це справді та людина, якою ви пишаєтеся так. І будете це робити все життя. Так. Наскільки це було важко прийняти? І ось кажуть, що це взагалі настільки неможлива втрата, що про неї часом навіть говорити не хочеться. Так. Просто важко, дуже. Як ви впоралися? Що вам допомогло відновитись? Угу. І зараз ви активно використовуєте свій досвід також. І чи можете ви ним трошки поділитися? Ну, дивіться, на той момент, коли Сережки не стало, то я вже ж працювала психологами. В мене були і психолог, психотерапевти були, і супервізори були, і було то дбайливе оточення, яке могло підтримати. В мене були ті знання, які мені допомогли на той момент вибратись. І я, коли я робила, дуже волонтери допомагали. І от воно так складалось, я розумію, що може допомогти. І в основу цієї програми я це і заклала, що не тільки про свій досвід, але і це теж, що мені от допомагало це, комусь допоможе інше. Це так. Але той баланс, в якому я жила, я розуміла, що треба робити оце, оце, оце і оце. Дуже важливо було приділяти увагу тілу. І у нас тут була теж дуже чудова терапевт, яка працювала з дітьми, з дівчатами з тілом. Ми кожен ранок виходили. І це теж було враховано все в програму, тому що це точно допомагало. І, ну, і не тільки мені, я ж спостерігала і за іншими дівчатами. Взагалі-то психіка наша налаштована на те, щоб справлятися з усім. І дійсно, ми, наприклад, терапевти в роботу не беруть людей там, ну, 4 місяці, як мінімум, 4-6 місяців психіка повинна прилаштуватись сама до того, що відбувається. Ми супроводжуємо людей у втраті. На той момент говорю, що у мене були терапевти, тому я думаю, що і це допомагало, і знання допомагало, і це таке мені взагалі в житті дуже допомагає, коли я знаю, що відбувається. І дуже, дуже важлива частина у нас була тут в таборі про психоедукацію, що відбувається, що з психікою, як справлятися зі своїми емоціями, і дівчата це теж все забрали з собою, тому що це болісно. І кожна з них зайшла зі словом «біль». В мене і в групу так теж, що зі мною було, це було дуже багато болю. Біль – нема сил. Вийшли з тим, що хочу жити, і хочу продовжувати, і хочу, розумію, ну, що треба робити для того, щоб впоратись з тими важкими емоціями, які… Пані Олено, справді, що робити і як впоратись, це, мабуть, ось такі дві головні теми, які взагалі зараз у більшості українців. Тому що хтось має можливість звернутися до психотерапевтів, до психологів, а комусь взагалі не до того, вони не бачать взагалі ніякого виходу. Може, є якісь рекомендації, які можна було б зараз? Я розумію, що це все індивідуально, звичайно, але, можливо, є щось загальне, що могло би допомогти усім, і хтось, дивлячись нашу програму, міг би використовувати. Угу. Так, дійсно, втрата проживається кожним по-різному, це правда. І те, що хочеться вам сказати, не залишайтесь на самоті. Втрату проживати краще з тим, хто може з вами це розділити. Психологи, так, психологи. У нас, до речі, були дівчата, які говорили, я не вірю ні в яку психологію, нічого. Ми шуткували, а потім вже поїхали. Вони так і писали, що вам було важко, мабуть, з нами, але ж поїхали з тою впевненістю, що все це працює, просто треба робити, так, робити ті рекомендації, які дають психологи, наприклад. От. І комусь, наприклад, не психологи потрібні, а дбайливе оточення. Перше, не залишайтесь на самоті, це точно. Якщо є можливість, говоріть про своїх рідних та близьких, кого втратили, це теж говоріть. І так втрата проживається легше. Третє, будь ласка, потурбуйтесь про себе. У нас табір називався ТАПС, турбота, тому що ми видавали такі скриньки турботи про себе, збирали все те, що буде допомагати вам турбуватись про себе. Спочатку ми, як організатори і команди, турбувались про дівчат, і вони забрали це, будь ласка, турбуйтесь різними засобами, різними, що можете тільки робити для себе, для того, щоб ви тією турботою підтримували себе, щоб впоратись з цим страшною ситуацією, яка з вами відбулася в цьому житті. А скільки було взагалі фахівців,
фахівців, які могли би допомагати дівчатам. Ну, 30 дівчат, і я так сподіваюся, що ще буде продовження, так? Бо дуже добрий досвід вийшов. Добрий досвід, він і вийшов. І до цього я розумію, що ми будемо далі, ну, хочеться це масштабувати. І взагалі я вам хочу сказати, що було 8 спеціалістів, тому що були ті, хто працював в команді, хлопці, які знімали нас і допомагали, у нас був як проєкт в проєкті, у нас було таке відео і фото дівчат, коли вони могли побачити себе до і після. І деякі казали, що я взагалі не фоткалась. Ці у нас втрата, ми брали зараз втрату, яка от повномасштабка. Тобто у дівчат когось 6 місяців, у деяких 4, у деяких 8, у когось рік. І це саме ось те, що і деякі взагалі не звертали на себе увагу. А тут, тому я хочу сказати, що було 8 спеціалістів. 8. І психологи, і дівчата, які організатори. У нас дуже чудова керівниця проєкту була Катюша Чижик. І все так було зроблено, що кожна дівчина залишилась от з увагою. І ну, це так важливо було. Ну, такий позитив ви завжди несете з собою. Пані Олено, справді, можна, дивлячись на вас, зрозуміти, що ну, не буває невирішених ситуацій, їх можна вирішувати. Так. Треба просто знати механізми, знати, як правильно це робити, і тоді кожен для себе знаходить той ресурс, який йому допоможе. Ось тут якраз важливо це знати і кожному прийти до того розуміння. Так. От якраз в цій програмі ви, мабуть, це все і пропрацювали і знайшли вихід. Так. Розуміння цієї ситуації. Я ще хотіла трошки про історії запитати, які є. Ну, я розумію, що вони, мабуть, такі страшні і складні, що, мабуть, не варто було би так на загальне, на загальний розсуд їх виставляти, але, можливо, якісь були більш-менш такі, якщо можна коротенько, про ті історії. Ну, у нас були дійсно важкі історії. Я вважаю, що цьому мене навчила керівниця от МАПУ Ольга Чуйко, що треба брати людей з важкими історіями, тому що ті, хто більш-менш може сам впоратись, то і добре, і тому допомагати і підтримувати треба тих, кому важко. У нас були дівчата, в яких двоє вже чоловіків загинули на війні. У нас були дівчата, в яких і чоловік, і дитина загиб, ну, втратили вони цю війну. У нас дівчата були, які втратили і домівку, і все взагалі все повністю, бо треба було все вбрати, бо це Азовсталь, так? Щоб не шукали, щоб не переслідували і виїхали, зовсім нічого немає, і чоловік загинув. Тобто дуже важкі історії були. І теж дивлячись, як ці дівчата трішечки відходять від того жахіття, яке пережили, це ну, для нас було важливо. І я кажу, що кожна втрата, вона різна, і у кожного хтось, ну, ми всі по-різному її проживаємо. Але кожна історія зовсім непроста, зовсім, тому що це військова втрата, це війна. Є такі деталі і такі моменти, які, починаючи з пошуку, де хтось шукав, хто ще не забрав тіло з поля боя, і такі дівчата і взагалі є. І вони серед нас, ми серед вас, так? Що це теж дуже важливо пам'ятати і бути таким, ну, делікатними, так, до цього. Ну, тому що наостанок, будь ласка, хочеться трошки позитиву, так, і все ж таких рекомендацій, які допомогли би зараз не лише тим, хто належить до тих категорій, а до усіх українців, які зараз все одно переживають втрати. Ми на різних рівнях їх переживаємо. Це точно. Це правда. От це точно ви сказали, тому що з моменту повномасштабного вторгнення, я вважаю, кожен в Україні з втратою всередині. Хтось втратив домівку, хтось втратив плани на майбутнє, хтось втратив те, що вони хотіли робити, а зараз не можуть. Хтось втратив чоловіка, хтось, ну, взагалі втратили всі. І, знаєте, тут важливо, ще раз говорю, дуже багато ресурсу давати собі. І ще в нас дуже гарно зайшло в лагері, в таборі, в цьому такий інструмент, я придумала таку, знаєте, у нас були у кожного такий браслетик, дівчата написали «я», тобто концентрація на собі «тут і тепер». Тобто це така загальна рекомендація, що ми в «тут і тепер», в «тут і зараз». Я вам дуже дякую. Олена Шило сьогодні була в нашій студії, психологиня, психотерапевтка. І насправді я дуже вам вдячна за той досвід, який ви даєте, за усе, що ви робите зараз для нас, для всіх, для українців, для тих, хто дуже потребує допомоги такої. І ви просто її
даруєте усім українцям. Дякую. То я сподіваюся, що все це буде працювати, що люди прислухаються і взагалі будуть набагато краще себе почувати в майбутньому і будуть знати, що робити. Це найголовніше. Дякую вам. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.